Шестирічний Гевін – одна дитина в сім'ї. Сестричка, на появу якої він з нетерпінням чекав, народилася мертвою. І тоді хлопчик вирішив врятувати якомога більше дітей. Гевін почав робити прикраси з макаронів, які стали неймовірно популярними завдяки Меган Маркл. Малюку вдалося подарувати герцогині одну зі своїх прикрас із золотистого тіста. Це викликало неймовірний ажіотаж. Отримати таку ж прикрасу всього за $20 захотіли безліч жінок. Хлопчик дуже швидко заробив $15,000, які перерахував до фонду, що досліджує причини смерті серед ненароджених дітей. Інколи маленькі діти здатні робити великі справи.